В одному з комунальних закладів Рівного, який прийняв у себе біженців з окупованих територій та зон активних бойових дій, люди жаліються на мало комфортні умови, де їм доводиться жити. Мешканці розповідають, для того, аби приготувати їжу, потрібно чекати по декілька годин, адже є лише одна плита на 18 людей. Я працюю на роботі, там через 2-3 дня я приходжу додому, я не можу просто встати приготувати поїсти, бо одна сім'я, як займає всю кухню, то тоді взагалі не можна зайти. Так само і в душову, і в туалети. Кажуть, що також мають проблеми з душами та вбиральнями, у які важко потрапити через погодинну гарячу воду та велику кількість людей. Але навіть коли й дочекалися своєї черги, то прийняти душ не дуже і легко, адже він не для всіх є зручним. У нас 11 сімей і плюс ще 7 несімейних повинні в одному душу успіть вимитися якось. Ну, часом буває, що 2 душа, але вони там... Один він такий, що я, допустимо, в той кабінці не поміщаюсь, як положено. І вона для таких худеньких, як оця дівчина, та кабінка. І вона також не закривається, там двері плотно, щоб вода тече, коротше, неудобно. Усе почалося з моменту, як усіх ВПО переселили на один поверх, без жодних пояснень керівництва. Почули лише одне – треба переїжджати. Я приїхав сюди, рівно на наступний день. Прибігли, сказали, що так і так, що переселяєтесь. Ви з третього етажа на те саме, що на вторий. Прибігла якась жіночка, її на те саме, що давай кричати, орати. Я посікав те саме, що болячки. Мене накрило, визивали скору, відкачували. Руководство не прийшло, не звільнилося, хоча руководство стояло рядом і дивилося, як мене стрясло це все. Ми поспілкувалися з керівництвом комунального закладу. За їхніми словами, все через те, що вони почали відновлювати свою основну діяльність, тому і переселили всіх ВПО на один поверх. В даний час ми відновлюємо основну свою функцію діяльності відповідно до чинного законодавства. Внутрішньо переміщені особи, які в нас проживають, вони проживають безкоштовно. Дехто навіть більше, ніж рік часу. Усі норми дотримані відповідно до чинного законодавства. Тобто скарги, не знаю, наскільки доцільні. Як надалі буде складатися життя ВПО та чи зможуть вони покращити свої умови, дізнаємося з часом. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.